Радіо UA Чикаго. Білоруський пропагандист, схоже, забув випити ліки і після заяв Путіна пригрозив завдати ядерного удару з території Білорусі по Польщі та Литві. Змагання за лідерство в рейтингу неадекватності між пропагандистами Російської Федерації триває. Також є інформація про те, що президент Росії Володимир Путін пообіцяв розмістити тактичну ядерну зброю Білорусі, так само, як США це робить на території країн-союзників. Як заявив Путін, Російська Федерація допомогла Білорусі переобладнати літаки, передала ракети «Іскандер» і починає будувати сховище для зберігання ядерної зброї. За його словами, на цьому начебто давно наполягав самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Заява глави Кремля стала несподіванкою для України і міжнародної спільноти. Вона пролунала незабаром після переговорів з лідером Китаю Сі Цзіньпіньом, на яких наголошувалося, зокрема, на недопустимості розповсюдження ядерної зброї. Росіяни повинні заплатити за відновлення України, заявив прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон, який головує в Раді ЄС, пише видання The New York Times. Євросоюз вже заявив про бажання використати конфісковані кошти Кремля для оплати реконструкції України. Це має бути зроблено відповідно до законодавства ЄС та міжнародного права, і наразі для цього не існує прямої моделі, сказав Крістерсон. Робоча група, яка має дворічний мандат, має зустрітися в Брюсселі уже наступного тижня і обговорити і це питання також. У Польщі заявили, що передадуть Україні не всі винищувачі МІГ-29. Варшава буде передавати Києву літаки поступово, щоб цей процес відбувався максимально ефективно, заявив заступник глави Міністерства закордонних справ Польщі Павел Яблонський. В Україну вже прибули 18 танків «Леопард-2» та близько 40 БМП «Мардер», обіцяних Німеччиною, повідомляє агенція «Спіджел». Єврокомісар закликав негайно передати Україні боєприпаси зі складів ЄС. Перш за все, ми маємо сказати всім країнам ЄС, що настав час віддати Україні ті боєприпаси, які вони зараз мають на своїх складах. Йдеться про калібр 155, але також про 120 та інші калібри. Держави-члени накопичили боєприпаси, і ми закликаємо їх надалі, ці боєприпаси, якомога швидше. Дуже важливо зробити це негайно і передати Україні, наголосив єврокомісар. Він зазначив, що країни Європейського Союзу повинні нарощувати виробництво боєприпасів та відзначив зусилля Польщі у цьому напрямку. Росія в обмін на шахеди постачає Ірану кіберзброю. Росія постачає Ірану, зокрема, засоби для цифрового спостереження. В обмін на це окупанти отримують відносно дешеві безпілотники, якими атакують цивільну інфраструктуру України. США бачать загрозу в поглибленні співробітництва між Москвою та Тегераном. Міністр оборони України Олексій Резніков показав військову техніку, яка надійшла до України останнім часом. Відповідний пост був опублікований на Facebook-сторінці Міноборони увечері 27 березня сьогодні, так що ви можете зайти на офіційну сторінку Олексія Резнікова і подивитися цей звіт. Судячи з заяв глави відомства, перші британські танки Challenger 2 вже прибули до України. Резніков обкатав одну з бойових машин цього типу разом із командувачем десантно-штурмових військ Максимом Миргородським. Також український парк військової техніки поповнився новими екземплярами американських бронемашин Stryker та Cougar та німецьких БМП Marder. Ще рік тому ніхто б не міг подумати, що підтримка партнерів буде такою потужною, що весь цивілізований світ перезавантажиться і врешті-решт чинитиме опір кривавому агресору, країні-терористу Російської Федерації. За цей рік все змінилося. Україна змінила світ, заявив Резніков. Також міністр додав, що нова техніка складе добру компанію своїм побратимам на полі бою, і незабаром переваги цієї техніки відчують на собі російські окупанти. Парламент Угорщини на засіданні 27 березня схвалив вступ Фінляндії до НАТО. Про це повідомляє місцевий портал. Рішення про членство Фінляндії підтримала переважна більшість депутатів. Ще 6 осіб виступили проти, а 11 утрималися. А таким чином заявку на вступ до НАТО поки що не схвалила лише Туреччина. При цьому президент Туреччини Ердоган уже встиг заявити, що країна незабаром ратифікує членство Гельсінкі. Водночас Угорщина та Туреччина ще не ухвалили рішення про вступ Швеції, яка подала протокол про вступ до НАТО разом із фінами. Ці країни продовжують
продовжують гальмувати ратифікацію заявки Стокгольма через низку розбіжностей. Раніше у Фінляндії заявили, що Україна розглядає можливість вступу до НАТО без Швеції. На цьому, друзі, блок новин з світу західного в нас, власне, завершується, але обговорення лише розпочинається. Дійсно, Фінляндія, Фіни і Швеція дуже близькі до того, щоб бути в НАТО. І це буквально процес розпочався рік тому назад, після початку повномасштабного вторгнення. І ми бачимо, як швидко можна, майже можна все узгодити, коли є величезне бажання з обох сторін. Очевидно, що бажання є зі сторони фінів і зі сторони шведів, але в цьому випадку, на відміну від ситуації з Україною, є бажання і в НАТО їх прийняти. Тому все тормозить лише Туреччина і Угорщина. Так, мене взагалі цікавить. От як ви думаєте, Дмитро, Наталя, ти як думаєш, коли Україна попаде в НАТО? Я думаю, що коли закінчиться війна, ми потрапимо в НАТО, але, на мою думку, ми будемо, мабуть, найсильніша країна в НАТО, тому що жодна з цих країн не має, мабуть, такого досвіду зараз воєнного, який в нас є, на жаль, але завдяки цьому ми будемо найсильнішими. Нейтро. Я думаю, що це буде дуже швидко. Важко сказати однозначно, що ми зараз є країна, яка не має найбільше бойового досвіду, я погоджуюсь з тобою. І якщо йти в НАТО, то тільки будувати концепцію всесвітнього захисту навколо України. І дуже важливий момент, той, який хоче зробити Офіс Президента, те, щоб заключити двосторонні договори з кожними представниками НАТО, з кожними членами НАТО, оскільки ми бачимо, що такий суспільний громадська відповідальність, вона не завжди є ефективною, або організаційна відповідальність. Завжди шукається хтось, хто має перший діяти. А коли є двостороння домовленість з кожною країною, однозначно ми маємо право тоді щось вимагати і, власне, спиратися на ту чи іншу підтримку. Але з цього блоку також варто відзначити і Білорусь, яка з Росією невгамовні, власне, щось з ними відбувається, тому що обмін ядерною зброєю і тим самим погрози світу. Для чого це? Для чого Білорусі, власне, в себе накопичувати ядерну зброю? Що їм це допоможе? Це питання просто в нікуди. Але, напевно, це єдине, що вони можуть зробити, просто тими самими іграми спробувати залякати Захід і спробувати, ключове слово, але не залякати, тому що весь Захід вже давно оцінив їхні можливості і їхній стан адекватності. Так, погоджуся з тобою, Дмитро, а нам вже годинник тік-тік-так-так, і треба відправлятися на рекламну паузу. Почуємося згодом за декілька хвилин з надзвичайними новинами світу, з місцевими новинами та всім іншим. Це новини «Культура», а там сьогодні дуже-дуже-дуже спекотно, тому що багато новин. Радіо UA Chicago.